Трирічна дитина загинула в пожежі на Кіровоградщині через виявлений коронавірус у родини. Близько пів тисячі школярів і дошкільнят пішли на карантин. А на об'їзді Кропивницького перекрили рух через міст. Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Отруїлася чадним газом трирічна дитина у селі Калмазове Вільшанського району. Її батько встиг вийти з будинку, коли той почав горіти. Всередині залишилась також 95-річна бабуся. Пожежа сталася у приватному будинку, там зайнялися домашні речі. Тіло дитини і травмовану пенсіонерку у кімнаті виявили рятувальники. Інформація внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Обставини з'ясовувати слідчі. Згоріла історична будівля у центрі Кропивницького. Пожежа сталася у приміщенні бюро судово-медичних експертиз на вулиці Гоголя у неділю зранку. Вигоріло близько 200 квадратних метрів покрівлі. Уся документація збереглася, а от чимало обладнання і меблів вогонь знищив. Загиблих чи травмованих немає. За попередніми даними, причина пожежі – електрозамикання. Наразі посадовці підраховують збитки і шукають приміщення, де можна тимчасово розмістити працівників бюро. За дорученням голови обласної адміністрації створена комісія з представників управління капітального будівництва і нас. Ми постарахуємо збитки, які пов'язані вже з пожежею, яка відбулася. Вони будуть рахувати, скільки потрібно грошей, щоб відновити дах, щоб хоча б було якесь покриття перед сезоном осіннім. Орієнтировочно ми вже місце знайшли. Ну, вопрос вже практично на стадії рішення. У нас вся будівля, це три этажа нашої експертизи. У нас згорів третій поверх і криша вся, і залилось все водою. Згоріло багато обладнання. Много. Електронні фотоапарати згоріли, комп'ютери згоріли. Значить, спеціальна фотоустановка для зйомки рани костей. І мебель вся згоріла. Ви можете представити, на чому-то треба сидіти? Нічого немає. Ну все, згоріло, все, що може бути. Донька священика з Кіровоградщини, яка втратила ногу через п'яного майора у столиці, відмовилася від компенсації. Слід з Олександрою Гуй грошову допомогу не взяли і її подруги, які теж постраждали внаслідок ДТП. Нагадаю, в кінці серпня дівчину та ще двох курсанток військово-медичної академії у Києві збив п'яний офіцер. Олександрі ампутували одну ногу, іншу лікарі намагаються й досі врятувати. Наразі медики ніяких прогнозів не роблять. За словами батька постраждалої Миколи Гуя, сума компенсації, яку пропонували дівчатам, йому невідома. Каже, донька відмовилася від грошей через те, що в офіцера онкохвора жінка та діти. Напевно, по доброті. Вона бачить, що сім'я та буде страдати. От. По доброті. Це я так думаю. Ще як вона до відповіді оце була готова, то вона каже, що я не маю на нього зла. Ну, це, як кажуть, його руками дьявол все зробив. Моя Олександра, як кажуть, перша, а дівчата вже за нею, тому що вони бачать дійсно, що та ситуація, діти маленькі. На COVID-19 захворіла вся родина із Аджамки Кропивницького району. Коронавірусну інфекцію виявили у двох батьків та трьох дітей. Нині усі п'ятеро лікуються вдома, двоє дітей навчаються у школі. Найменша відвідує дитячий садок. Відтак, 14 днів обидва навчальні заклади перебуватимуть на карантині, каже головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Усі контактні особи, а це понад 500 осіб, відправлені на самоізоляцію. Навчатимуться школярі дистанційно. Констатує заступниця начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Лідія Шатна. Карантинно обмежувальні заходи у цих закладах будуть проводитися по 18 вересня включно. Проведені вже дезінфекційні роботи у цих закладах. Персонал та учні направлені на самоізоляцію під нагляд їхніх сімейних лікарів. При перших ознаках респіраторної хвороби, гострої респіраторної інфекції або при підвищенні температури вони повинні негайно інформувати своїх лікарів. На сьогоднішній день ми маємо 8 закладів освіти, в яких підтверджені випадки, і адміністрацією закладу вжиті заходи щодо убезпечення решту учасників освітнього процесу, і переведені садочки, діти перебувають вдома, а загальноосвітні школи переведені на дистанційну форму навчання.
Також посадовиця зазначила, від сьогодні навчальний процес відновлено у 14-й школі Кропивницького. 10 сучасних комп'ютерів передав Олександрійській районній лікарні благодійний фонд «Турбота». Комп'ютеризація всіх кабінетів є однією з умов Національної служби здоров'я. Як нині працює лікарня з новим обладнанням, Ірина Вернигора дізнавалась. Нові сучасні комп'ютери розмістили у 9 лікарських, лабораторних та діагностичних кабінетах Центральної районної лікарні Олександрії. Зі старою технікою медзаклад не міг виконувати вимоги Національної служби здоров'я. Всі робочі місця у нас укомплектовані, і лікарі можуть працювати в єдиній системі Медстарт і передають інформацію в Національну службу здоров'я. Тобто всі требування Національної служби здоров'я на сьогодні ми виповнили. І тепер ми осваюємо нову програму електронну. Нове обладнання вже підключене до системи. На його закупку витратили майже 170 тисяч гривень, констатує засновник благодійного фонду «Турбота» Сергій Кузьменко. Сьогодні лікарі вже працюють на цьому медичному обладнанні. Ми бачимо, що воно функціонує і вони вже мають можливість співпрацювати із Національною службою здоров'я. Це для лікаря дуже важливо, тому що лікар на сьогоднішній день він вже виконує дві функції. Перша і головна – це лікувати людину, да, допомагати людину, а друга – він має це документально підтримувати і звітувати Національній службі здоров'я, що цей лікар ефективний, що він допомагає, і за це він отримає свою заробітну плату. Відтак пацієнти, які звертаються до лікарні по електронним документам, мають змогу пройти обстеження безкоштовно. Я вважаю, що це неоцінима допомога благотворительного проєкту «Турбота» Кузьменка, тому що на сьогоднішній день ми можемо самі вже заробляти заробітну плату, а пацієнти, жителі не тільки нашого Олександрійського району, але й інших населених пунктах, ті, які звертаються по електронним направленням, мають право на обслідування безплатно, якщо це обслідування входить в програму державних медичних гарантій. Близько місяця лікарі працюють в електронній системі згідно вимог Національної служби здоров'я України. Освоїти програму допомагають онлайн-вебінари, говорить лікар-інфекціоніст Юлія Крижановська. Ми віднедавна працюємо з цією програмою з Медстар, вже практично освоїли цю програму. Працюємо як вторинна ланка. Якщо якісь питання залишаються незрозумілі для нас, то ми звертаємося до нашого програміста, він нам допомагає, а також в службу підтримки по Медстару, по програмі Медстару, вони нам допомагають в цих питаннях. Ну, в основному все зрозуміло нам, як працювати. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Тимчасово обмежили рух по вулиці Степняка Кравчинського мікрорайону Балашівки у Кропивницькому. Схему руху автомобільного транспорту змінили через ремонтні роботи. Тут розпочали будувати каналізаційний колектор, відтак рух автомобільного транспорту по вулиці Степняка Кравчинського у зв'язку з цим буде частково обмежений від перехрестя з вулицею Дарвіна до житлового будинку номер 15. Протягом 30 днів автівки рухатимуться у реверсивному режимі по одній смузі. Цей колектор необхідний для мешканців цього мікрорайону, тому що вони з давніх давен, ну, в них ніколи не було каналізації, вони використовують свої практиці з водовідведенням вигрібні ями. Тому ця проблема вона виникла дуже давно. Рух через міст на об'їзні Кропивницького поблизу села Соколівське перекрили. Про це повідомили в службі автомобільних доріг області. Тут триває капітальний ремонт мосту. Доки роботи не завершать, вантажівки зможуть рухатись лише по об'їзні Кропивницького. Легковим автомобілям об'їхати дану ділянку можна через села Соколівське і Черняхівка. Об'їзні шляхи на час ремонту дорожники облаштували знаками. Роботи планують завершити до 10 листопада. Найбільшу в Україні зернову баржу збудував агрохолдинг із Кіровоградщини. У ній можна перевозити 7418 тонн вантажу. Судно для Світловодського річкового терміналу холдингу «Агровіста», що в Олександрійському районі, побудували підприємства «Дунай-судносервіс» і «Дунай-судноремонт».
Баржа відноситься до типу річка Амури і призначена для перевезення зерна. Судно назвали Дніпро АВ-01, його довжина майже 127 метрів, ширина понад 16. На судні є два трюми загальним обсягом 8 тисяч кубометрів, що дозволить перевозити одночасно дві різні партії зерна. Агровісто планує задіяти його для перевезень уже із жовтня. Нові об'єкти відкриють до Дня міста у Кропивницькому. Про це повідомив міський голова Андрій Райкович на апаратній нараді. Зокрема, впродовж тижня планують відкрити діагностичний центр у центральній міській лікарні, ЦНАП та відремонтовану вулицю Полтавську. Об'єкти, які знаходяться на завершальному етапі, об'єкти, які включені в перелік об'єктів, які заплановано вводити в експлуатацію до Дня міста, повинні бути підготовлені і не показово підготовлені, а повинні вже бути відкритими, підписані відповідні документи і почати нормально працювати. Такими були новини на сьогодні. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди. Я з вами прощаюся. До завтра. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Рідкісна картина. Завтра у всій Європі дощу знайти буде неможливо. Потужний антициклон високого атмосферного тиску прожине опади. 15 вересня очікуємо сонячну, суху та теплу погоду. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 24 до 29 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень очікуємо від 26 до 28 градусів вищогля, вночі 12-14 градусів тепла. Радіаційний фон у межах природнього фону 14 мікрорентген на годину. Сонце у вівторок буде з надлишком, тож беріть поки є. А коли очікувати пік тепла, розкажу у наступному прогнозі. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».